Смертельна аварія на трасі Київ-Одеса дорогу не поділили рейсовий автобус, який віз із Молдови 20 людей та зерновоз Ман. У наслідок зіткнення із вантажівкою один пасажир загинув на місці. Ще чотирьох забрали до лікарні. Серед травмованих – 13-річна дитина. За попередньою версією поліції ДТП спричинив кермувальник автобуса. Аварія сталася близько четвертої години ранку біля СМТ Любашівка Подільського району. Попередньо встановлено, що водій автобуса не впорався з керуванням і зіткнувся з вантажним автомобілем, який стояв на узбіччі. Остаточні причини аварії наразі з'ясовують селіччя, також правоохоронці встановлюють особи постраждалих та загиблого.